Турцию без загранпаспортов смогут вскоре ездить украинцы. Сегодня правительство одобрило соответствующий проект соглашения с этой страной. Чтобы въехать или выехать, либо же находиться там на протяжении 3 месяцев, гражданам Украины достаточно будет ID-карточки с электронным носителем информации. На таких же условиях смогут посещать нашу страну и граждане Турции. Необходимые для этого документы Владимир Гройсман планирует подписать в Анкаре уже в ближайшие дни. На наступному тижні у мене буде робочий візит до Туреччини. Під час цього візиту ми маємо підписати з турецькими колегами спільний документ, який дасть можливість з електронними ID-картками, які вже ми можемо видавати і видаємо, подорожувати до Туреччини без будь-яких закордонних паспортів і так далі. Це теж відкриває для зручності туристів, відкриває нові можливості.